тим, чим думають ці люди, що митрополит Чепецький благословляв сокири і дерев'яні, підкреслюю, дерев'яні фили, якими пізніше різали поляки на Волині. Ну, враховуючи, що лідери Голубу походили з Галичини, то все автоматично, знову ж таки, перекидається на Галичину, як це робить вже згадуваний історик Мотика. І таким чином це поможливо, що і греко-католицька церква через 2 роки буде проголошена відповідальною за те, що сталося на Волині в 43-44 році. Так що не можемо виключати найчорніших сценаріїв. Я тоді прошу підсумувати наших відвідачів кількома речами.